Ефект від блокади ОРДЛО. Дійсно, це справляє ефект на нашу економіку. І це також, це питання було також предметом обговорення на монетарному комітеті Національного банку. Ми вважаємо, що переважно ефект від цієї блокади буде реалізований в цьому році, протягом 2017 року. І позитивна динаміка на зовнішніх ринках в частині підвищення цін на товари, які експортуються Україною, це перше. Ну і, власне, друге, час певний, який є у підприємств для переорієнтації на інших постачальників сировини, з причини те, що тільки в цьому році ми будемо мати певне зменшення в частині ВВП. За нашими прогнозами, спочатку до цієї блокади ми прогнозували 2,8% зростання ВВП. Наразі ми оновили цей прогноз, він складає 1,9. Наступного ж року, власне, ті параметри, які ми визначали для себе на 2018 рік, вони залишаються незмінними. В той же час ми постійно тримаємо руку на пульсі і дивимося за перебігом подальших подій. У нас на періодичній основі засідання монетарного комітету відбуваються, і ми ці дані оновлюємо. З точки зору впливу блокади на обмінний курс, то ми не бачимо суттєвого впливу. На сьогоднішній день ми маємо достатній обсяг резервів. Я вам вже сказав, це близько 15 мільярдів доларів. Відповідно, ми здатні оперативно реагувати на ситуативні чинники на ринку для того, щоб залишати курс в певних межах, які властиві чинні кон'юнктури валютного ринку. Ну і відповідно для того, щоб ще і пом'якшити ефект від торгівельної блокади, Національний банк планує знизити обсяг купівлі іноземної валюти на міжбанківському.